Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – громадський бюджет Миколаєва-2020. 24 травня завершився прийом проєктних пропозицій для участі в програмі «Громадський бюджет Миколаєва-2020». Скільки всього проєктів було подано для реалізації у 2020 році? Що нового в громадському бюджеті Миколаєва на наступний рік? Які труднощі виникають під час реалізації громадського бюджету та як їх долати? Дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шулюченко. Тетяна, я вас вітаю в нашій студії. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон 76-92-33. Тетяна, 24 травня був останній день прийому проєктів для участі в програмі «Громадський бюджет Миколаєва-2020». Скільки проєктів подано? Так, дійсно, у нас, нагадаємо, що подача проєктів тривала з 10 квітня по 24 травня. І в цьому році вона тривала протягом 45 днів. Тобто це дозволяє збільшити термін подачі авторами проєктів. Наразі формується реєстр поданих проєктів. І за оперативною інформацією, їх 111 проєктів на загальну суму близько 63 мільйонів гривень. Наразі всі проєкти, які були подані, а це більшість була подана в останні дні, наприклад, 23-24 травня подано було 60 проєктів. Якщо на початок неділі, це на 20 травня, там було близько 22 проєктів, то на кінець 24-го це вже 111. Тобто головна маса авторів подавала в останні дні, в принципі, як і в минулорічні періоди. Тобто тенденція зберігається, що всі проєкти подаються, більша частина проєктів подається в останні дні. 111 проєктів, наразі вони розміщуються всі на сайті, скануються, і формування, термін формування реєстру у нас до 31 травня. Але сподіваємося, що завтра вже всі проєкти будуть розміщені на сайті. Що стосується розподілу, да, скільки ж подано у нас скільки малих, великих, скільки малих, да, і соціальних. Якщо пам'ятаємо, у нас в цьому році з'явилася нова категорія соціальні проєкти, і залишилися малі проєкти і великі проєкти. Малих проєктів подано 52 мільйони на орієнтовну суму 14 мільйонів, великих проєктів подано 50 на орієнтовну суму більше 46 мільйонів. І 9 проєктів подано за соціальною квотою, за соціальними проєктами, і загальна сума там близько 2,4 мільйонів гривень. Тетяна, до соціальних проєктів ми повернемось. Будь ласка, ще раз нагадайте, скільки великих, скільки малих? 52 маленьких проєкти і 50 великих проєктів. 4 вересня минулого року на брифінгу у Миколаївській міській раді ви анонсували затвердження нової категорії проєктів – соціальної, про яку зараз мовили. А саме для осіб з обмеженими можливостями. Чому вирішили зробити додаткову категорію? Ну, дана ідея виникла після проведення таких спільних заходів з ПАУСІ і з нашими інститутами громадянського суспільства і мешканцями, на яких ми аналізували висновки щодо реалізації і проведення інформаційної кампанії, проведення взагалі громадського бюджету в Миколаєві першого і другого періоду. Це після першого періоду була. І така виникла ідея, що створити саме соціальні проєкти окремо для категорії. Така є практика в Кривому Розі. І взяли за основу, скажімо, дані соціальні проєкти. І було запропоновано інститути громадянського суспільства – також від них виступала така ідея, підтримана депутатським корпусом міської ради, і з'явилася у нас така соціальна категорія. Для соціальних проєктів була передбачена окрема квота, що становитиме не менше 10% від загальної суми фінансування громадського бюджету. Така відсоткова ставка і залишилась? Так, окрема квота була здійснена для того, щоб вони могли конкурувати між собою, да? Оскільки соціальним проєктом важко конкурувати з великими, з малими проєктами, більша конкуренція. І квота у нас дійсно не менше 10%. Тобто 10% – це гарантовано передбачено на проєкти соціальні. І якщо в цьому році у нас, наприклад, 15 мільйонів на 20-й рік передбачено програмою громадський бюджет, тобто на проєкти соціальної групи залишається не менше 1,5 мільйони гривень.
Тобто ця квота вже встановлена? Квоти в нас встановлені, але після експертної групи, в залежності від того, скільки проєктів буде, яких допущено, буде так, у Координаційної ради є таке право змінювати співвідношення, да, на яке буде йти на великі, малі та соціальні проєкти. Але в соціальних проєктах написано, що не менше 10%. Тобто гарантовано це 10%. А скажіть, будь ласка, автори соціальних проєктів – це люди з інвалідністю чи це для людей з інвалідністю? Не обов'язково автори – це особи з особливими потребами, це будь-який мешканець міста, але самі проєкти повинні бути направлені на осіб з обмеженими можливостями. На тому ж брифінгу ви анонсували також підвищення гранічного кошторису малих проєктів з 200 тисяч до 300. Чому прийнято рішення підвищити кошторис, Тетяна? Да, дійсно, у нас цього року малі проєкти – це до 300 тисяч гривень. І дане рішення було прийнято в зв'язку з інфляційними процесами, оскільки за 200 до 200 тисяч вже досить таки складно було зробити малий проєкт. І є така і практика в інших містах щодо збільшення вартості. Ми вирішили спробувати. І до того ж, у нас підвищено загальна сума громадського бюджету. Якщо пам'ятаєте, перший рік, коли було запроваджено громадський бюджет, це було лише 10 мільйонів. Потім 12, 20, так? І зараз це вже 15. Тобто це підвищення кошториса, це пов'язано з підвищенням суми, так? Ну, і з цим також, окрім інфляційних процесів, да, і взагалі з загальною сумою проєктів. А на кількість учасників та масштабність проєктів це вплинуло? Ну, у нас подано в цьому році 111 проєктів, в минулому це було 70 проєктів. І подано 96 авторів в цьому році подали проєктів. Наскільки я пам'ятаю, в минулому році це близько 60 авторів було залучено до подачі громадського бюджету. І є така тенденція, порівняно з минулорічним роком, до збільшення кількості як авторів, так і самих проєктів. Оскільки пам'ятаєте, да, що у нас один автор може подати три проєкти. Один великий, малий та соціальний. А щодо сум, наскільки збільшились суми? Суми громадського бюджету чи суми поданих проєктів? Поданих проєктів. Ну, точно я не пам'ятаю, але сума громадського бюджету, ми вже сказали, наскільки вона збільшена на 15 мільйонів. Минулорічно це було 12 мільйонів. Але по кількості проєктів, звичайно, це збільшено порівняно з минулорічним періодом і сума загальна проєктів. Там близько до експертної групи було допущено на суму близько 30 мільйонів. За спрямуванням цьогорічні проєкти-учасники суттєво відрізняються від поданих у 2018-2019 роках. Ну, залишається основною тематикою, такий залишається. Та? Це благоустрій, це озеленення, да, облаштування зелених зон, а також фестивалі. В цьому році є такі нові проєкти, які у нас за 2 роки не було ще проєктів. Це в сфері охорони здоров'я. Тобто там є один проєкт, що стосується проведення там медичного, безкоштовного обслідування, обстеження на вулицях міста. Тобто в минулорічних роках у нас не було взагалі проєктів зі сфери охорони здоров'я. В цьому році декілька проєктів зі сфери охорони здоров'я є. Окрім того, і в соціальних проєктах там. А майданчики благоустрій шкільних дворів, є такі проєкти? Ну, подавали, але у нас є обмеження щодо того, якщо пам'ятаємо, у нас було обмеження для закладів взагалі комунальних, це якщо передбачено виключно придбання, да, капітальний або поточний ремонт в комунальних закладах, установах або підприємствах, то такі проєкти не допускалися. Цікаво, що цим повинна займатися міська влада, благоустроєм і майданчиків, і шкільних дворів. Можливо, так? Ну, взагалі, цим повинна займатися міська влада, ні? Є повноваження. Залежно від повноважень. Станом на 24 травня було подано 111 проєктів, як вже було вами зазначено. Для порівняння, громадський бюджет 2018-2019 було подано авторами
70 проєктів. А після розгляду експертною радою до голосування були допущені лише 54 проєкти. Яка частка поданих проєктів доходить до конкурсу, а яка частка відхиляється і чому, будь ласка? Ну, нельзя сказати, що є якась частка, да, стала, яка повинна бути відхилена або яка повинна бути допущена. Тобто проєкти всі перевіряються експертною групою на відповідність положенню про громадський бюджет. Якщо проєкти не відповідають положенню про громадський бюджет, вони відхиляються. Зокрема, це якщо вони не реалізуються на об'єктах комунальної власності, да, або це приватна якась власність. Якщо вже в програмах є подібні проєкти, конкретно визначені, якщо вони не відповідають вимогам чинного законодавства або передбачають будівництво нової будівлі або додаткове створення якоїсь комунальної установи, такі проєкти не допускалися. А ще які причини, за якими не допускаються проєкти? Ну, я вам назвала, в принципі, головні причини. Більш детальна інформація розміщена на сайті, плюс оці нові, да, які були зазначені попередньо мною. Скажіть, будь ласка, як впливає правильність оформлення проєкту на його схвалення та реалізацію? Ну, щодо формальних таки, да, формальне ви маєте на увазі перевірка, щоб відповідала анкета за формі, да, щоб були цих 10 підписів, це перевіряється на етапі подачі проєктів і протягом 5 робочих днів після того, як подано проєкт. Тобто у автора є можливість доопрацювати з формальних причин. З формальних причин не відкидаються проєкти. Вони можуть бути доопрацьовані. Окрім того, в департаменті економічного року економічного розвитку протягом всього етапу подання проєктів відбувалися консультації, як в телефонному режимі, так можна було прийти до нашої будівлі, і було також надавалися консультації. Окрім того, проводила школа громадського бюджету, на якому ми запрошували представників ПАУСІ, і були присутні наші мешканці міста, які змогли розробити конкретно вже проєкт і подивитися, скажімо, пройти такі міні-процедури від створення ідеї, заповнення анкети, представлення даного проєкту на експертній раді і голосування за проєкт. До речі, у нас таке було міні-голосування і отримали перемогу саме соціальний проєкт. А скажіть, будь ласка, Тетяна, ваше управління може допомогти авторам проєктів на етапах від виникнення ідеї до оформлення документів? Ну, саме це школа громадського бюджету і покликана, і консультації, да, покликані на допомогу мешканцям міста в оформленні своїх консультації ідей. Консультації надаються безкоштовно? Звичайно. Вони не можуть надаватися коштовно. Скажіть, будь ласка, як реалізуються минулорічні проєкти переможців громадського бюджету, на якій вони стадії роботи? Які проєкти, нагадаємо, що у нас 26 проєктів, які повинні бути реалізовані у 2019 році. Один вже реалізований у травні, це фестиваль «Рух продовжує молодість». Були сюжети також про даний фестиваль. І досить такі багато проєктів сьогодні знаходяться на стадії або проєктування, або розробки проєктно-кошторисної документації, де це потрібно. І досить такі багато проєктів, де вже укладено договори відповідні і вже буде тривати реалізація даних проєктів протягом року. У нас розроблені календарні графіки головними розпорядниками і сподіваємося, що до жовтня всі проєкти зможуть бути реалізовані. А скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день реалізовано, ви можете сказати? Ну, я сказала, один повністю вже реалізований, і інші проєкти знаходяться на різних стадіях реалізації. А один вже реалізований повністю? Повністю це фестиваль «Рух продовжує молодість», оскільки у них такий міжнародний фестиваль проходить у травні. І вони, бо вони у нас вже третій рік виграють, це був, і в цьому році вони також подали подібний проєкт. Подивимося, як в цьому році буде. Ну, про цей проєкт ми згадували і у минулому ефірі, якщо ви пам'ятаєте. Так? Так було. Про те, які складнощі виникають у процесі реалізації проєктів, дізнавались наші колеги зі служби новин Катерина Балеєва та Ігор Чорний.
Міський пляж Чайка саме тут, на березі Бузького лиману, учасники Української академії лідерства реалізували великий проект, який подавали на фінансування з громадського бюджету 2018 року. На перетворення витратили 624 тисячі гривень. Одна з локацій – дитячий майданчик. Ми розуміли, що все одно цих 624 тисячі не вистачить на всі ті перетворення, які ми тут бачимо, бо тут багато роботи ще насправді попереду. Тому ми залучали бізнес, ми ходили на зустрічі з різними підприємцями району і міста, аби гуртувати їх навколо ідеї перетворення. За допомогою бізнесменів тут також з'явились лавочки. Один з підприємців добровільно вивозить сміття. Однак територію додатково треба укріплювати, убезпечити спуски, говорить заступниця керівника осередку Української академії лідерства у Миколаєві Ірина Цуркан. Перепад висоти від асфальтованої частини до самого берега – близько 1,5 метра. І щоб це було безпечніше і люди бачили, що тут обрив, тут є цей насип і планується за цей рік асфальтувати або привести до якогось мінімуму, щоб не так травматично було. Інша локація знаходиться поруч. Тут зробили майданчик для йоги та встановили турніки для воркауту. Павло Чернієнко живе в цьому районі. Каже, на раніше занедбану територію тепер приємно приходити. Це новий майданчик. Я, звісно, дуже задоволений тим, що він тут є. Це, звичайно, дуже гарна ініціатива. Єдине, що в нас люди не зовсім розуміють, для чого це. Тут були урни, і одна з них, напевно, всього тиждень простояла ціла. Її погнули вандали. Але ініціатива хороша. Проблема після реалізації проекту, за словами Ірини Цуркан, в іншому. Ця територія не має землевідводу та функціонального призначення, відповідно, і балансоутримувача. Для того, щоб цю територію віддавати на баланс, має прийняти комунальне майно і департамент ЖКХ. З усіма департаментами ми на зв'язку, листи від корабельної адміністрації були направлені. Є питання про балансоутримувача. Тут є поруч школа «Олімп» або, можливо, КП «Парки», але КП «Парки» територіально знаходяться в лісках, а школа «Олімп» знаходиться поруч. Але для цього так само треба виділяти фінансування на утримання штату, мають вноситися декілька одиниць обслуговуючого персоналу. З такою ж проблемою зіштовхнулись автори проекту «Шикарний волейбольний майданчик», що у Широкій Балці. Його бюджет в нас був 176 тисяч гривень. Від перемоги його до реалізації цього проєкту минуло майже в 2,5 роки. Адміністрація на відріз відмовилася шукати підрядника. Ми почали з того, що ми зробили проєкт, він пройшов усі ці конкурсні етапи. Потім ми самі шукали підрядника, адміністрація погодилася працювати з тим підрядником. Дуже багато часу підрядника ганяли по інстанціях за кожним підписом, кожну точку, крапку за п'яту. Було важко з документацією. На місці чагарників тепер роздягалка, лавочки, майданчик для пляжного волейболу. Але крізь пісок прибивається очерет. Цю територію потрібно постійно обробляти гербіцидом. На жаль, адміністрація відмовляється брати на баланс, виділяти якісь кошти на утримання для догляду за цим майданчиком. У нас є навіть письмовий запит та відповідь. Нам надала адміністрація, що вони не мають ані бажання, ані коштів, ані яких цілей брати цей об'єкт на свій баланс. Співавтор проєкту «Шикарний волейбольний майданчик» Олексій Зєліков цьогоріч подав ще один проєкт під назвою «Шикарна алея на шикарному пляжі». Поступово планує приводити до ладу територію, яка вже більше року внесена до зеленої зони. Не ми маємо займатися, я думаю, що оформленням цієї земельної ділянки з усім, що тут фактично є. А зараз цей процес загальмувався. Вважаємо, що тут може бути дійсно рекреаційна зелена зона біля води. Ми розпочали з волейбольної площадки. В настроях є, але от дещо негатив в плані, ну все треба самим робити. На жаль, громадський бюджет не вирішує всі питання. Ми дали ідею, але ідея без нашої подальшої участі чомусь просто гинився. Телефоном ми зв'язалися з першим заступником голови адміністрації корабельного району Олександром Гвозденком. Управління комунальних відпрацювало якусь методику. Вони мають оформити цю землю. Якимось чином продумати цю методику? Кому конкретно передати це на баланс? Ми зі свого боку написали всі документи. Все зависло в міському управлінні комунального майна. Там всі питання мають вирішитись.
Телефоном начальник управління комунального майна Мкртич Мкртичан говорить, у них процес не гальмується. Ось як тільки в управлінні комунального майна буде відповідна інформація, що обслуговуватиме, наприклад, КП «Парки», в них є відповідне фінансування. Ми протягом 15 днів це зробимо. Але після того, як визначать, яка галузь, хто буде фінансувати, після цього ми можемо почати нашу процедуру. У нас не може нічого зупинятись. Цей час член експертної групи з питань громадського бюджету Денис Барашковський каже, тенденція щодо кількості учасників йде на спад. Є ряд нюансів із підрядними організаціями, виконавцями робіт. Коли вони виконують роботу, умовно кажучи, ця територія підпорядкована їм. Вони вже давно виконали свою роботу, а ще там 3 місяці, 5 місяців чи півроку вони, умовно кажучи, відповідають за проект. Це, як би мовити, якийсь гачок, який відштовхує підрядників. Я вважаю, що це перше, що треба зробити, мінімізувати срок передачі проєкту на баланс балансоутримувача. Ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня. Тетяна, будь ласка, прокоментуйте, чим викликані такі проблеми. Після реалізації, да, як ми, це вже після реалізації самих проєктів громадського бюджету, стикається з декількома проблемними питаннями. Дійсно, це треба вирішувати на рівні розпорядників спільно з управлінням комунального майна, якщо потрібно розробляти додаткові порядки, якщо потрібно вносити там зміни до положення, оскільки ми на кожному етапі, от у нас, наприклад, в цьому році це був перший, да, перший рік, коли реалізовані певні проекти. Да? Ми побачили, які є проблемні питання при реалізації, які є проблемні питання після реалізації. Оскільки, наприклад, в цьому році, да, вже немає, не виникає такої проблеми, що немає коштів на реалізацію громадського бюджету 2019. Оскільки ми вже такі помилки виправили, да? І якщо в минулому році це було всередині року, нам перерозподіляли кошти, то в цьому році при затвердженні проєкту міського нашого бюджету на 2019 рік вже були закладені дані кошти. Тобто, але помилка брати на баланс, вона ж так і залишилась? А це, ми бачите, у нас перший етап пройшов, да? Реалізувалися певні проекти. Ми тепер бачимо, що виникає така проблема. Наразі наші головні розпорядники спільно з управлінням комунального майна розглядають, як можна вирішити ті чи інші питання, оскільки там постає ще питання розробки землевпорядної документації, яка також не безкоштовна, скажімо так, і це також на це потрібно закладати кошти. Тобто наразі це питання вивчається для того, щоб його можна було, ну, ліквідувати, да, проблемні питання. А хто має платити за все це? За що саме? Ось за ці помилки і за землю. Ну, помилки, тут немає такої помилки, що ми щось там не вгадали чи не врахували. Все зразу врахувати неможливо, да? Оскільки ми кожного разу щось виправляємо, щось вдосконалюємо, і це дозволяє покращувати громадський бюджет. Там казали, що, наприклад, зменшилась кількість поданих проєктів, але ми бачимо, що порівняно з минулорічним показником у нас збільшилося там на 41 проєкт. Тобто це гарна тенденція. І сподіваємося, ці проблемні питання, які наразі виникли вже після реалізації проєктів, да, ну, дійсно є така проблема, будуть вирішуватися нашими виконавчими органами, якщо потрібно буде, скажімо, якісь вносити зміни до порядку, положення про громадський бюджет, ми завжди готові вносити. А скажіть, будь ласка, все ж таки, коли будуть ці реалізовані проєкти взяті на баланс? Це питання не до мене. Я просто не зможу вам відповісти наразі, коли вони будуть взяті на баланс. Оскільки ви чули коментарі головних розпорядників і управління комунального майна, я думаю, вони розглядають на своєму рівні дані проблемні питання і будуть пропонувати ті шляхи, які можна буде вирішити дані проблемні питання. А чи має можливості ваш департамент для вирішення подібних проблем? Ну, у мене немає повноважень департаменту щодо взяття на баланс, якісь рекомендації надавати, да? Або там вносити зміни до положення. Ми завжди це з радістю зробимо, якщо це допоможе вирішити цю проблемну питання. А скажіть, будь ласка, Тетяна, що робиться для того, щоб проблеми надалі не повторювались? Ну, я вже, як, наприклад, один з прикладів привела, це те, що було
в минулому, да, перший етап, коли у нас взагалі був громадський бюджет впроваджено, кошти виділялися всередині року. Да? Це трошки затримало, загальмувало виконання, реалізацію проєктів в першому етапі. В цьому році це вже на початку року вже виділені кошти, що дозволяє реалізовувати проєкт протягом усього року, а не протягом півроку, як це було в минулому році. Хоча ми, звісно, так і планували, що кошти будуть при перерозподілі, але це показало, що деякі проєкти не були повністю реалізовані. Окрім того, дозволено, да, у нас тепер і в минулому році було нарікання, що був тільки один пункт для голосування, це в центрі надання адміністративних послуг, то в минулому році ми вже зробили в кожному районі був паперовий пункт для голосування, окрім електронного голосування. Тобто таким чином поступово удосконалюємо, прислухаємося до тих рекомендацій, які надають і інститути громадянського суспільства, і мешканці, і проводилися спільні заходи з ними для того, щоб вдосконалити наш громадський бюджет. Тетяна, ми з вами сьогодні говорили про громадський бюджет міста Миколаєва 2020. В нас вже часу не залишилось, але ще залишаються питання, про які ми з вами поговоримо у наших наступних програмах. Дякую. Спасибі, що ви були з нами. Це була тема дня, якою буде наступною темою, підкаже наступний день. На все добре.